і просити, наприклад, за етикет кашлю. Дуже часто ми ж куди кашляємо? У свою долоню. Ми кашляємо у долоню, тим самим, що ми робимо, це ми віруси, які накопичені у нас на долоні, ми переносимо далі. Перше на свій телефон. Якщо ми є в транспорті, то на всі поручні, які є, так, які ми торкаємося. І після того тими речами, ну і обладнання, ручку, які пишуть, так, а потім після того цим всім користується наступна людина, яка хоче бути здоровою, так? Ну хоче, так, бо в нас є самозбереження, мусить спрацювати. Тому ми, щоб не передати цього вірусу, маємо навчитися кашляти у лікоть, або якщо вже кашляємо у серветку, то серветка має бути одноразова, яку потім викидаємо зразу, так? А не в кишені пхаємо, бо ми тим самим в кишені зберігаємо собі вірусу, набираємо. Якщо ми ще хворі, то ми маємо розуміти, якщо ми з кимось контактуємо, то ми маємо все ж таки, якщо ми не можемо ізолюватися, так, і ми все ж таки контактуємо, ми маємо надіти маску, але ця маска так само, тобто не носити її цілий день, так, зранку до вечора, тому що тим самим ці віруси, які ми навіть виділяємо, вона все ж таки накопичується на цій масці, це тимчасове, але так само навіть якщо ми її знімаємо, щоб навіть в нашому приміщенні, де ми є, щоб це все змінімізувати, цю кількість вірусів, ми її маємо легенько зняти звук, так, легесенько, не такого хапати, так, бо далі ми на руках отримуємо ці віруси, а легенько зняти і утилізувати. Здорові люди маски не повинні носити. Ні на вулиці, ні і в приміщенні. Якщо, звичайно, ми маємо в приміщенні, в закритому приміщенні, контакт з хворою людиною, потребує, так? Чи нам потрібно зайти в кімнату, де є наш навіть родич хворий, то ми одягаємо найефективніше, звичайно, це є респіратор, але ми можемо все ж таки одягнути маску, але перед тим, як одягнути маску, ми маємо помити руки, так? А в лікувальному закладі то зробити антисептику. Чому? Тому що якщо ми одягаємо маску, ми її починаємо розправляти, так? Одягати, перекладати. Якщо наші руки вже торкалися певного обладнання, навіть нашого телефону, і мали певні віруси, так? Певні бактерії, а тут ми прямо починаємо торкатися наших слизових. Ми просто ті всі віруси беремо і торкаємося, залишаємо собі, приближуємо до наших фактично, до лиця і до наших слизових.